Без води на Донеччині лишилися 4 міста. Причина – аварія нецентралізованого водогону через обстріли бойовиків. Дістатися місця прориву та полагодити магістраль аварійники не можуть, бо окупанти не надають гарантій безпеки, повідомили у ДСНС Донецької області. Без води, за приблизними підрахунками, перебувають 43 тисячі жителів Торецька, Залізного, селищ Північне та Південне. Рятувальники підвозять людям питну воду. Для цього залучили 10 одиниць техніки та 40 працівників особового складу.